там високо над землею зоря засіяла, плила, плила над морями, над вертепом стала, плила, плила над морями, над вертепом стала. Діва сина породила, в ясла положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Прилетіли до вертепу ангели крила, Божому дитяті посідали, заспівали, Божому дитяті. У центрі Луцька собор величний, завжди до себе людей він кличе. Чи то у свято, чи то у будень, завжди спішать до нього люди. І ось духовенство і в вашій оселі несемо радість на свята веселі. Прославимо Бога, коляд заспіваємо, всього найкращого вам побажаємо. У день Різдва Христового зоря рознісся спів та із небес по цій вселенній, що народився Ісус Христос, сам Бог явлений. Що народився Ісус Христос, сам Бог явлений. Прийшов із неба Божий Син, Спаситель світу. Він нам приніс любов і мир, Його завіту. Він нам приніс любов і мир, Його завіту. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і добробуту у вашій сім'ї. Бажаємо, щоб завжди робота була, щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що прийшов, був кращим для всіх. Вам злагоди в домі, перемоги нам всім. Бо в Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи наші розрібні бандурі, грають янголи наші розрібні бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грай, царіє наші розлоті бандурі, грай, царіє наші розлоті бандурі. Сина родила Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Ісусе, дорогий,
щастя, свободу, долю народу, дай Боже. Щастя, свободу, долю народу, дай Боже. Вінчую вас цими святами, щоб ви ці свята проводили і ще не одних дочекали. Дай Боже, добрий вечір вам! Закликаю на всіх вас Боже благословення і хай щасливим буде 2023 рік. Вітання нашим воїнам, хай з перемогою вертаються до своїх домівок, а ми їх будемо чекати.